Привіт, мене звати Аня, і я з України. Зараз наша країна знаходиться у стані війни 38-й день. Останні війни, якої ми не хотіли і яку ми не починали. На даний момент я знаходжуся в Івано-Франківську, в Україні. Але в нас також є багато дітей, жінок, які бояться знаходитися на окупованих територіях. Бо зараз і дітей, і всіх цивільних просто розстрілюють. Тому ми справді просимо інші країни. Прямо зараз я думаю про людей, яким довелося покинути Україну. Повністю обстріляний, інші міста також знаходяться під обстрілами. Ми постійно ховаємося в криттях. Біля нас весь час лунають сигнали тривоги. От сьогодні я чула 3 рази сигнал тривоги за день. Насправді це дійсно дуже страшно, тому що російська армія обстрілює не тільки військові об'єкти. Вони розстрілюють дітей, всіх цивільних, вони обстрілюють пологові будинки, обстрілюють онколікарні і звичайні лікарні, інтернати для дітей. Тобто це вже не просто війна, це злочин. Злочин проти всієї України, злочин проти всього людства. Допоможіть нам, дайте людям якесь мінімальне житло, допоможіть з умовами для проживання. Тому що зараз це вже глобальна потреба, і люди мають право на життя, і завжди мали. Тому допоможіть нам зробити так, щоб ці права у нас не відібрали. Щиро сподіваємось, що ця війна закінчиться нашою перемогою, і смерті також закінчаться, і обстріли. Тому все буде добре. Слава Україні!